Львів! Вперед, Львів! Вперед, Львів! Легендарна площа Ринок, друзі. Тут вам і міська ратуша, на якій побував чи не кожен мешканець і турист міста, і кав'ярні, у яких готують запашну львівську каву, і бруківка, без якої так важко уявити місто Лева. А ще Львів – це справжнє місто музики. Окрім численних фестивалів, яких, до слова, понад сотня щороку, тут було створено такі легендарні гурти, як «Океан Ельзи», «Скрябін», «Плач Єремії», «Брати Гадюкіни» та багато інших. Та все ж головною фішкою міста Львова є люди, які приїздять сюди з усієї України. І не тільки, аби прогулятись вузенькими вуличками, спробувати ту саму запашну львівську каву і загалом перейнятися атмосферою стародавнього міста. Це точно. Атмосфера справді незабутня. Все тому, що Львів називають маленьким Парижем, близнюком Праги та Кракова і братом того самого Лондона, що у Британії. Такий собі український туманний Альбіон, адже кількість опадів, які випадають в обох містах, приблизно однакова. Та це далеко не все, друзі. Люблять у Львові футбол, а тому сьогодні ми разом із вами вирушаємо на матч Львова проти Маріуполя, який обіцяє бути незабутнім. Мене звати Анатолій Козак. Спеціально для Львів ТВ ми починаємо. Загалом доїхати до стадіону – це завдання не найпростіше. Особливо враховуючи затори, які останнім часом максимально аномальні. Тому нам довелось виїхати завчасно, тим паче, що ми чекали на приїзд команд. Роман Породько, фотограф ФК Львів. Пан Роман, скажіть декілька слів команді перед стартом поєдинку. Та ви мене за сідниці не боріться. Я сексуальний, я знаю, але... Бажаю команді тільки виграшів, вище піднятися в нині таблиці, тим прошлому сезоні. Нам треба перемагати, нам треба рости. До сліз. Особливо, коли ви говорите, це в формі Динамо Київ. Так! А в мене ні? Все, в мене вже є, окей. Друзі, наші суперники вже прибули на матч. Зараз подивимося, хто є у складі і чекаємо з нетерпінням уже початку. Вітаємо Маріуполь у Львові на арені Львів. До матчу залишається трішки більше 2 годин, і ми усі з нетерпінням чекаємо, ну і чекаємо на приїзд нашої рідної команди Львова. Ех, де ж ви, хлопці? Ми на вас дуже чекаємо. Друзі, а от і Львів прибув на матч одразу за Маріуполем. Я не знаю, скільки, декілька хвилин пройшло, і вже хлопці готові. Тут уже навіть наші хлопці тут. Я Роман, Сергій, вітаємо вас. Добрий день, добрий ранок. І от самі хлопці. Толь Петрович, добрий день. Готові? Yeah. Молодці. Дивися, скільки сьогодні привіт. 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 Думав, Думрович. Привіт. Добрий ранок. Привіт. Пащина. Привіт. Обидай, Максимович. Старий, старий. Горя, не успіху, не підведіть. Айрон. Друзі, команди прибули на поєдинок, і ми чекаємо початку матчу, тому пішли з нами на арену, покажемо, як же готуються до поєдинку наші хлопці. Ну а якщо ми вже тут, давайте поглянемо на красу арени з усіх ракурсів. І ця краса вражає. Майже 35 тисяч місць. Огляд як на долоні. Парконістя, фудкорти і ще багато фішок, про які можна ну дуже довго говорити. Будували арену спеціально для Євро-2012, і саме тут один з поєдинків групового етапу проводила збірна Португалії. І на стадіоні був сам Кріштіано Роналдо. Зазвичай усе найцікавіше відбувається у підтрибунному приміщенні. Пішли подивимося. Отак-то. І одразу зустрічаємо Володимира Дидика і Миколу Коцана. Тут, хлопці, що ви робите? Розкажіть нам, будь ласка. Ну окей, ну ні, насправді хлопці готують банер для флеш-зони. Микола дуже сконцентрований, подивіться на обличчя Миколи. Микола, молодець, дорослішаєш, нарешті. І поки команди розминаються та готуються до поєдинку, давайте пригадаємо склади команд. У Львова з'явилися Костик, Романчук, Крушинський, Якимець, Бузько, Ернест, Брікнер, Фране, Шина, Ремоняк та Нич. Щодо команди Маріуполь, то тут грали наступні гравці. Кудрик, Стасюк, Чоботенко, Микицей, Меліченко, Чех, Мишньов, Петерман, Топалов, Горбунов та Кулаков. Головні тренери у Львова – Анатолій Безсмертний, у Маріуполя – Остап Маркевич.
Перед стартом поєдинку ми вирішили поцікавитись у вболівальників, якими є їхні прогнози на матчі і загалом, як це знову потрапити на стадіон після тривалої перерви у чемпіонаті. За кого ви сьогодні? За Львів. Як звати вас? Володимир. Який рахунок буде матчу? 1-1. Хлопці, який рахунок буде матчу? 0-0. Серйозно? Львів виграє, хто заб'є? Ренан, окей, Ренан. Нич і Ренан. Друзі, ставимо ставки, хто заб'є. Давайте на 3-4, в нас сьогодні традиція. Львів вперед. Готові? Я кажу, ви кричите просто Львів вперед. На 3-4. Львів вперед. Ні, ну хлопці, то якось каші не їли, не серйозно. Давайте серйозніше. 3-4. Львів вперед. Круто, дякуємо, нехай переможе Львів. Друзі, залишається лічені хвилини до старту поєдинку, і ми чекаємо на вихід команд. Буде спекотно. Є. Ось і з'являється команда. Команда Маріуполь уже є. Виходить із капітанського пов'язку. Чекаємо на арбітрів і чекаємо на містян. І от містяни з'являються уже на полі на перший поєдинок. Шина із капітанською пов'язкою. Орест Костик, Артур Ременяк, Артур Андрій Бузько, Борис Крушинський, Олександр Романчук, Володимир Якимець, Ернест, Фране Чір'як, Назарій Ник та Іван Брікнер. От вони. Очікуємо на гімн, черепкування і початок матчу. Після усіх традицій перед стартовим свистком матч розпочався. Друзі, уже за декілька миттєвостей стартовий свисток прозвучить, і ми чекаємо першого поєдинку Львова у цьому сезоні, у новому сезоні, який обіцяє бути дуже цікавим, непростим, але водночас крутезним неймовірно. Що ж, уже за декілька секунд арбітр дає свисток, і ми починаємо. Отож, 3-2. Ну є! Все! Поєдинок розпочався! Пішли вболівати! Активніше увійшли до першої гри у чемпіонаті саме містяни. Підопічні Анатолія Безсмертного на правах господарів більш жваво діяли попереду та почали випробовувати слабкі місця у захисті приазовців. На перших хвилинах небезпечно головою пробивав Нич, але м'яч полетів вище воріт. За таких обставин доволі нелогічним видався перший гол у поєдинку. М'яч на рахунку маріупольця Кулакова. На 9-й хвилині нападник опинився зовсім неприкритим на лінії воротарського майданчика та реалізував класний асист від Топалова. Однак Львів продовжив діяти першим номером та створювати гольові моменти. Найчастіше у центрі уваги опинявся Шина, який у цьому протистоянні виконував роль капітана. Бразилець двічі поспіль отримував м'яч у штрафному майданчику гостей. Свої спроби втілити у бодай один гол півзахисник так і не зумів. Друзі, на превеликий жаль, пропускаємо вже на 9-й хвилині, але сподіваємося, що часу достатньо, навіть більш ніж достатньо, аби не просто відігратися, але й перемогти у сьогоднішньому матчі. Тому вболіваємо за Львів. Друзі, 15 хвилин позаду, все ще 1-0. Поступаємося і чекаємо нарешті якихось таких серйозних атак від Львова, тому що поки що гра якось так зупинилась, мені здається, більше так перейшли команди у розвідувальну тактику. Львів намагається атакувати, проте поки що це виходить не дуже вдало. Чекаємо. Попереду ще 30 хвилин першого тайму і 45 хвилин тайму другого. Ні. Орест Костик. Неймовірно просто. Відбиває Саня Романчук і Андрій Бузько. Друзі, відбились. Це насправді було неймовірно небезпечно. Врятував Орест Костик, щойно був небезпечний просто удар. Неймовірно, не знаю, як Орест його витягнув, але 1-0 залишається і це добре поки що. Неймовірно приємно дивує, це підтримка вболівальників. Сьогодні їх доволі багато на трибунах, зокрема фан-секторі. Що ж, Фране подає удар! Ну, що там сигналізують, що була рука, друзі? Не знаю, була гра рукою чи ні, але поки що арбітер дає грати. Брікнер подає і все, вибивають, епізод завершився, ми продовжуємо болівати і не зупиняємось. Містяни продовжили атакувати і вже на 32-й хвилині змусили власних фанатів радіти. Ернест на могутньому корпусі протягнув м'яча по флангу та подав одразу з-під декількох опонентів. У штрафній зоні найбільш спритним був Артур Ременяк, який ударом головою відновив паритет у грі. 1-1. 1-1, Артур Ременяк, друзі! 32-га хвилина матчу, ми зрівнюємо рахунок! 1-1! До завершення першого тайму у Львова було ще декілька перспективних нагод для взяття воріт. Зокрема, удар Ернеста головою. Ганець пробивав після подачі з кутового. Кудрик опинився у потрібному місці в потрібний час та небезпеку ліквідував. Команди пішли на перерву з нічиєю на табло. Друзі, перший тайм завершено. 1-1 на табло. Артур Ременяк забив за містян. Чекаємо на другий тайм, а поки що йдемо спілкуватися із фанатами. Поїхали! Насправді людей доволі багато.
От якщо подивитися, то можна переглянути, люди вболівають, і я сподіваюся, що все це фани Львова. Ну, принаймні, вірю у це на 100%. Зараз ми подивимося, запитаємося у хлопців, як же їм матч і загалом, які враження від гри команди. Добрий день, як вам перший тайм? Супер, супер. Зараз в другому ми переможемо. Ну, ми були близькими в першому, щоб вийти вперед, погодитися. Ми тиснули і будете бачити другий тайм, ми покажемо, що ми сильніші. Які у вас очікування від матчу зараз? Сьогодні буде тільки перемога. Ну, це круто, а від сезону взагалі? Від сезону? В сезоні... Сьоме місце, мої прогнози. Ну, Єврокубки 100%. Отут одразу жму кулачок, тут 100% мають бути Єврокубки. Хто заб'є в другому таймі? Ну, Ернест має непогані шанси, я надію на нього. Може, дечка забуває? Пора. Пора вже, так. О, я так і знав, що скажете, що пора. Молодий перспективний. Круто. Як вам, до речі, емблема нова, оновлення в клубі? Що скажете, хлопці? Треба звикнути, досить незвично. Звикається, так. Мені подобається, досить така модерна. Круто. На Шахтарі буде? Звичайно. Круто, дякуємо, що ви підтримуєте. І знаєте, у нас уже традиція сьогодні для відео. Ми говоримо Львів вперед для того, аби потім ці кадри десь залишилися у нас на відео. І ми згадували час від часу спогади про цей матч. Готові на 3-4 чи ні? Львів вперед. 3-4. Тільки Львів! Тільки Львів! Тільки Львів! Тільки Львів! Ні, ну хлопці, давайте солідніше якось, ми ж покажемо це. Ви зараз прийдете, коли ми вибудемо цю. Окей, ми прийдемо, дякуємо, все успіху і нехай АФК Львів перемагає. Дякуємо. Хлопці, давайте 5, все, вболіваємо за Львів. Давайте на 3-4 Львів вперед. Готові? 3-4. Львів вперед! Друзі, а ми пішли вболівати, уже розпочинається другий тайм команди на полі. Поїхали. Держимо, можна ти знімаєш, так? Потрібно тепер, знаєте, максимально швидко перебігти назад на свою позицію у вихідні, друзі. Це теж цікавий челендж. Але від чого я найбільше кайфую на стадіонах, насправді, це від заходу сонця. Зараз, я думаю, Мар'яна покаже вам, друзі, як виглядає захід сонця на арені Львів. Ну і, звісно ж, ми продовжимо дивитися матч. На старті другого тайму Ернест продовжував напружувати правий фланг захисту приазовців та своїми проходами постійно створював загрозу воротам Маріуполя. Маріупольці метушились в зоні оборони, але оговтались та почали вирівнювати ситуацію на полі ближче до 60-ї хвилини. Було чимало жорсткої чоловічої боротьби та позиційних зіткнень. В одному з епізодів реальну нагоду відзначитись мали гості, але на останньому рубежі Якимець у відчайдушному підкаті вибив м'яча з-під ніг Очеретька. І ще одна епохальна подія, друзі, другий дебют у складі в Львові сьогодні відбудеться. Сергій Політило, опорний півзахисник, уже готується вийти на поле. Ви знаєте, що він поповнив лави Львова лише влітку, перейшов із Донецького Олімпіку. Отож, заміна, Сергій Політило з'явиться на полі замість Івана Брікнера. Надалі гольових нагод було обмаль. Невеликою перевагою у заключні хвилини володів Маріуполь. Наприкінці Микицей взагалі міг виривати перемогу для своєї команди, але з вигідної позиції пробив вище. Відповів на такі зазіхання своїм фінальним ривком Ернест, але з кута воротарської зони вирішив віддавати передачу, а не бити. Маріупольці відбились, після цього пролунав свисток арбітра. 1-1. Львів з Маріуполем розписали мирову у стартовій дуелі нового чемпіонату. Друзі, поєдинок завершено, рахунок 1-1. Стартуємо із нічиєї. Зараз хлопці пішли до фанатів подякувати їм за підтримку. Ми впевнені, що перемоги головні у сезоні ще попереду, а поки що йдемо до гравців і поговоримо уже з ними. Хлопці, як вам матч? Трошки сухувато. Чому сухувато? Сухувато, я привикла до більш жорсткої ігри, а сьогодні щось не дуже вийшло. Ну так, хотілося більше боротьби, так? Так, дуже багато хотілося боротьби. Ну все, чекаємо вас. Мені дуже щось багато падало, ну як мухи на сонці, ну чесно. Ну, спека, давайте спишемо усе на спеку. Ну, яка спека вечором, от іменно. Окей, на Шахтарі будете? Будемо. Все, чекаємо вас, друзі. Ну круто. Андрюха, красавчик. Як матч, важко було? Та, в принципі, я думав, що буде важче. В перші хвилини втратила концентрацію. Я рахую, що це мій гол, я вбачаю спорткоманди, але ми привели дух, враховуючи, що у нас сталася така ситуація. Я рахую, що ми дуже добре зіграли. Могли б навіть вигравати. Ну, я рахую, що ми більше слова на перемогу. Ну круто, ви зіграли круто. Чуєш, Андрій Красавчик кричать з трибун. Ти відіграв чудовий матч. Вітаємо із початком. Знаємо, що була дуже важка підготовка. Як оціниш, все-таки позитивно, що саме так готувались до сезону? І чи нічия взагалі позитивний результат для старту? Як сказати? Ну, рахуючи по ігрі, я рахую, що нічия – це не для нас задовільний результат. А по тих ситуаціях, які
і склалася. Я до ігри думав, що нічия була дуже для нас хороший результат. Ці ситуації, які сталися з хлопцями, і ми сьогодні билися за них. Круто, дякуємо вам, ти був неймовірним. Дякую. І більше перемог. Дякую. Ось так от, друзі, ось такі от вони емоції після матчу. Тут вболівальники просто шаленіють. Друзі, ФК Львів! Серега! Це ейфорія і радість, а потім ти усвідомлюєш, що це всього лише нічия. І потрібно йти до перемоги і далі терпіти і шукати свій шанс. Складно оцінювати. Оцінювати можуть там експерти чи тренер може оцінити загальний рівень гри. Але скажу так, що хлопці старалися, ну я включаю до хлопців і себе, ми старалися, ми билися до кінця. Можливо, щось не виходило. Так, було багато помилок, багато втрат, але це перша гра сезону. Ми маємо матеріал, над яким працювати, ми маємо помилки, які розбирати, щоб не допускати в наступних матчах. І ну, я вважаю, що характер ми показали, а гра буде покращуватися з кожним туром. I think the guys did really well. So I forget we had a lot of problems before this game. I think they did really well. Maybe the first 15 minutes to start every time new season and with the problems. But I think after the 1-0 we conceded, we reacted very good and I think we should have won this game, but let's say it was a good game and prepare for next game. Every time it's hard to come in like this, especially when it's 1-1 and but you try to do your best and I try to use my experience a bit that I have and but yeah, we have good players. Every time someone cannot play, we have good players on the bench that can come in and perform good. I think we have to take it as a positive result with all the problems we have and circumstances we had and prepare just for the next game. And hopefully all the guys come back and we have a group again because we've been training with 12 players and it was very hard, but I think we managed it good. Yeah, we prepare every game step by step. It's like every game, and of course, it's Shakhtar, big respect, very big club, even in Europe, everyone knows. But I think if we prepare well, and like last year we did, you never know, and hopefully we can do a good result. Of course, very nice to hear some fans again. A long time we didn't play with fans, and say thank you to all of them for the support and hopefully we see them on Friday again. Це був такий дебют, можна сказати. Відчуття позитивні. Навіть, звичайно, хотілося більше зіграти, але з тої ситуації, яка в нас в команді сталася, десь трошки пропустив. Ну, нічого, слава Богу, що вже в строю і готовий допомагати команді. А так, звичайно, десь чуть-чуть не вистачило, не вистачило нам, щоб був більш позитивний результат. Ну тут також можна подивитись з двох сторін, тому що перший це коли ми розуміли, що багато футболістів випало, десь ну, тренерський штаб дивився, як ким десь закрити позиції. Ну, все вийшло дуже добре, зіграли. Звичайно, от кажу, чуть трошки не вистачило десь, щоб ми десь дотиснули суперника, бо видно було, що я думаю, що ми більше були до перемоги, ніж суперник. Ну, тут нема нічого страшного такого. Вже забуваємо цю ігру, да? Десь розберемо, звичайно, помилки. Нам покажуть, як можна було по-другому зіграти. І будемо вже з завтрашнього дня готуватись до Шахтаря. Ні, воно, звичайно, коли вболівальник є на стадіоні, це зовсім друга гра і атмосфера. Тому що футбол – це ж грається для вболівальників. А коли нікого нема, звичайно, це не та атмосфера і не ті емоції. Звичайно, хотілося б, щоб чим більше людей приходило, підтримувало, тим більше на такому стадіоні, як то кажуть, гріх не приходити не на футбол. Та свою гру хай тренерський штаб оцінює, а так взагалі круто, класно, арена Львів, атмосфера, супер. Як розвивалась гра, почали не дуже добре, швидкий гол, але потім вирівняли, почали давити, там багато моментів було. Я думаю, могли награти і на перемогу, але я вважаю, що нічия не такий вже поганий результат для початку. Але могли перемогти. Я не знаю, буде чи не буде особлива підготовка, але це тур, звичайно, будемо готуватися в звичайному режимі.
Шахтар така ж команда, як і всі інші, ми можемо з ними грати вже. Звичайно, хотілося подякувати кожному вболівальнику, який прийшов. Ми відчуваємо вашу підтримку і дуже вам вдячні. Тому просимо вас приходити ще більше і підтримувати нас ще гучніше. Нас це заряджає і хочеться бігти вперед і вперед. Друзі, на годинниках 22:30, позаду нас стадіон «Арена Львів» і клубний автобус. Хлопці вже виходять щасливі та втомлені 1-1. Результат більш ніж хороший. Готуємося одразу до наступного матчу проти «Шахтаря», який відбудеться тут, на «Арені Львів», 30 липня. І закликаємо усіх болівальників йти на стадіон і підтримувати команду з трибун. Ну, а також не забувайте долучатись до наших соцмереж «ФК Львів» в Інстаграмі, Фейсбуці та Ютубі. Ось прямісінько тут з'являться посилання. І не перемикайте!